Але от спостерігаючи за Романом Григорчуком, у нього якраз питання є. Він усім своїм виглядом намагається впевненість якусь надати своїй команді, щоб вони опустили м'яч на землю, потримали м'яч у своїх ногах, але це ніяк не вдається одеситам. А у Дніпра кутовий подачі м'яч у воротах 2-1! Що Микола Калінич робить рахунок 2-1, ось вони бістрі, атак напади. Микола Калінич, який сьогодні був найгострішим гравцем Дніпропетровського Дніпра, ми його забитий м'яч і щось важко додати. Нападник, його два м'ячі, його дубль. Ну і я думаю, легко прочитати емоції за виразом обличчя Романа Григорчука. Микола Калінич, дубль. Асист від Євгена Коноплянки. Пас не врятував свою команду. Побіг, може, на перехоплення, та й з такої відстані пробував. Це автогол від Кутаса, здається, а не гол Калінича. Кутас, давайте ще раз дивитися. Ось тут шкода, кого шкода у цьому епізоді, це пас. Працював весь матч. Кутас спиною забив, а пас, який весь матч, знаєш, із кута в кут, не піднімаючись так з газону, через таку кількість ударів Дніпра, і отримати автогол, ну це важко.